повторити, бо то б зараз гарно за життя і правильно. Wonder again. Next. Take care and stay healthy. Слухаю тебе. Зараз я тебе нагодую! Ой! Чекай, зараз я тебе вбивати! Ha!
Don't play the hero. Ох ты! Чтоб тебе! Отработали! Больно! Держать позиции! Осмотреться! На тебя, на! А гранаты-то... Да чёрт!
Страшно ж мені на білому світі жити. Нащо я тільки з мамчиного пуза виліз? Здоров був, брате! Ти щось розказати хотів? Алло-га! Подобається мені тут. Не те, щоб не пря, зовсім навіть навпаки. Воно швидше б назад. Та хай їм греть, ті кляті довговці вже запарились. Самі по-людськи не живете. Ну то йдіть козами, іншим хоч жити давайте. Ну, фанатики чорти. Pop in sometime. It can be fun around here. Главное особо не расслабляться ни при каких условиях, а то быстро тебя на тот свет спровадят. Не зона, как те злобные чуваки, что по ней шарятся. Отработали! Черт! Ну ты! Подставился! Противник! Так,
Come on over, bro! I've got all the shit you're ever gonna need! Ні, по-доброму ані з військом, ані з долгом не домовитись. Не хочу, бо не подобається. Вони нас вбивають, і ми їх різати будемо, щоб пішло. Ну, хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені заостоїть. Hey there! Later. See you. Люди, а? Ідіоти, що капець? І ніколи ж головне не прокинуться. Ну от вірять. Усьому вірять, що їм поящення звикають. Що дадуть, те й жируть задоволені, як ота тварюка. І все, що їм скажуть, то зроблять, неначе півці. Радісно підстрибуючи, як горні козли. Це ж треба примудрятися. Весь час всяким спадлюкам будет. Хоч би товар, який варти підкидали, раз тут не рости, хай їм греться, але ж засад. То без шишок, курва, то каш. What's up, bro? You're a touch pale, buddy. Stay out of trouble. Thank you.
Без команды не расслабляться! А вот тебя! Stop! See you around! Hello! Треба ростуть. Шкода тільки з довговцями сі тусує.
Pop in sometime. It can be fun around here. Получай, скотина!
славно... От твою! От твою! Если ковай, зараз я тебя вбивать буду! А что у тебя? Ай! Хоч би товариші варті підкидали, раз тут не розтихай їм грець, але ж засади. То без шишок, курла, то кашлючий. Я щось конкретно не пременця, погодка підозріла вона якась. Та й вчора також підозріла. Та й завтра 100% ще підозріліша. Hey there! Later! See you! Що в місті по-людському жити не давали? Що тут почалося? Цей довбаний курва вояки скоти лишили божезону в спокій. Щоб усім, хто вільно жити хоче, свободно місце знайшлося. Все треба під себе підняти. Все курва під контроль. Раз не по їхньому, значить треба знищити. Ідіот! Полігон. Ні, ну нормально, що ви тут. Раз нема, значить людей, звірина бігає, та аномалій купа. Значить можна ось таке лайно гамузом валити. Та унікальне ж місце. Ну, вивчати і вивчати, відкриття робити, людям розповідати. Ні, курва, мовчать. Або казки розповідають.
хто правду каже або хоче сам по собі жити, одразу цап за горло. Оце так іронія долі. Вчора ще одне одного закопати були готові, а нині он до під єдним дахом живе. Ну, розповідай. Уважно тебе слухай. Wonder again. Next. Take care and stay healthy. Дістатися б до Прип'яті, скільки то усього про неї чув, а бачити до пуття й не бачив. Ай, ото славно було б зараз ніштяка якогось правильного за... Вони, значить, ідеї. Партій, тут нема розуму, значить недоумок або долговин. Зону під контроль, обалдіть, з автоматом. Що до них не доходить, для кого старається? Надто стіни розслабляти за жодних умов, а то швидко тебе на той світ відправлять. Як не зона, так ті злостиві чуваки, які он де по ній шаряться. Ну, хто б то знав, як мені ж зараз додому хочеться, як воно мені залоскує. Не значить день, партійні. Тут нема розуму, значить недоумок або долговин. Зону під контроль, обалдіть, з автоматом. Що до них не доходить, для кого старається?
Капець, як усе. Come on over, bro. Навкрує суцільна калама і кайфоломшики. Pop in sometime. I'm listening, man. One around here. You're a touch pale, buddy. Stay out of trouble. What's up, bro?